Історія українського народу чорною датою вважається Голодомор 32-33 років. В історії вірменського народу – геноцид 1915 року. Як для українців, так і для армен – це день пам'яті, це день скорби. А для армянського народу – це вже день пам'яті не жертв геноциду, а святих. Саме століття тому вірмен, котрі проживали у тогочасній Османській імперії, розстрілювали та депортували. Пам'ять про ті страшні події вірменська община краю відкрила в Хмельницькому меморіальний комплекс, аби нагадати представникам усіх націй, що в геноциду нелюдське обличчя. Говоріть громко, говорить всегда и осуждать всегда геноцид. Геноцид не имеет национальности. Геноцид есть преступление против человечества. Поэтому мы должны все вместе всегда говорить об этом. Меморіал складається з хачкару, стели з різьбленим зображенням Христа та світлин тих страшних подій. Вбиті під час геноциду 1915 року в тогочасній Османській імперії, а це понад мільйон вірмен, були зараховані до лику святих. Це наймасовіша канонізація в історії християнства.